Мабуть, найшвидше засідання у справі Сергія Стерненка відбулося у Приморському суді. На ньому мали б дослідити докази у справі, яке слідство збирало на час досудової роботи. Почали з переліку зібраних доказів. При проведенні вказаного огляду було вилучено зв'язка ключів, також фрагменти листя з кавами бурого кольору, які були упаковані. Закінчили. Адже із наявних доказів у сторони обвинувачувачів Сергія Стерненка знайшлося тільки відеозапис із місця, де на активіста напав Сергій Кузнєцов. І то, за словами захисту Стерненка, прокуратура зняла відео не на тому місці. Адже сам Кузнєцов, а потім і сам Стерненко йшли на зустріч різними дорогами. Крім того, вони фіксували ніби як маршрут пересування, що дуже важливо, тому що саме з огляду на цей маршрут мене звинувачують в умисному вбивстві. Вони вивчали не той маршрут, яким рухався Кузнєцов і яким рухався я. Це абсолютно інший маршрут. Ми пізніше будемо показувати, пояснювати, що саме не так, але вони пройшлись зовсім по іншому місцю. Інші докази прокуратура не встигла. Суддя зробив перерву у засіданні до наступної п'ятниці. Нагадуємо, колишнього очільника Одеського правого сектору Сергія Стерненка судять за третій напад на нього. 2 роки тому біля власного під'їзду активіста намагались збити 2 невідомих. Стерненко захищався, а від поранень один з нападників Сергій Кузнєцов помер. Наразі Стерненко закидають умисне вбивство та незаконне зберігання холодної зброї. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.